У пункті пропуску Ягудин залізнична станція. Прикордонники Волинського загону впродовж доби викрили дві спроби незаконного перетину кордону. Потрапити за кордон по підроблених документах намагалися чоловіки віком 21 та 23 років. Про це інформує Західне регіональне управління Держприкордонслужби України «Західний кордон». На прикордонний контроль подорожні надали інспекторам посвідчення про відстрочку від призиву, тимчасові посвідчення військовозобов'язаного, посвідчення спеціаліста по забезпеченню діяльності однієї з сільських рад Київщини та накази про службові відрядження. Під час поглибленого вивчення наданих документів прикордонники виявили ряд ознак, які вказували на те, що папери сфальсифіковані. Крім того, правоохоронці з'ясували, що ці громадяни і взагалі не є працівниками зазначеної у документах установи. Відтак про обидва факти повідомили у поліцію.